У різних куточках України, в кожному місті та селищі 19 січня щороку відзначають свято Хрещення Господнього, або, як його ще називають, Богоявлення. Традиція освячувати воду цього дня існує вже більше 2000 років. Християни її підтримують та свято шанують, оскільки переконані, що така вода має цілющі властивості, додає сил, і разом з нею люди отримують Боже благословення. З самого ранку в мукачівських храмах також лунали дзвони, а біля кожного з них сотні вірників. Всі як один говорять, освячення води цього дня вже стало для них непорушним законом. Її вони вживають кожного дня, наче серце. Так вірили мої батьки, діди, прадіди. Так мене навчили, що вона може допомагати. Це знають, кажуть, Бог знає, що вона є. Ми ще не можемо знати. Тримаю вдома так. До цього року в мене ще осталося. Торічні трошки тепер. Сьогодні Христос освятився, вода свячена, на здоров'я, щоб в першу очередь було. Про що ми маємо дбати? Про здоров'я. Кожний день наче 3 глоточки маленькі. Кожний рано наче глоточок води свяченою пити і додержати її до другого року всю свячену воду. А от пан Борис каже, свята вода не тільки допомагає боротися з різними тілесними та душевними недугами, а й береже всю його родину від будь-якого лиха. Праздник Богоявлення та прийшов. Першим ділом приходжу, даю всім випити по 3 глоточка, а потім гілочку беру і всі вугли в домі освячую. Багато учених вже ісследували цю священну воду і всі прийшли до одного висновку, що вона міняє свою структуру, вона стає іншою, як та, яка обична вода. Це досвідчує того, що через освячення, через входження Христа в Йордан, води стали якби освящені, змінені. Тому сьогоднішня вода має велику силу. Як розповідають священнослужителі, на відміну від багатьох інших свят, що поєднали традиції народні й церковні, це суто релігійне свято. Воно прийшло до нас із запровадженням християнства. Сьогоднішній день – це започаткування хрещення, через яке ми стаємо християнами, членами Церкви Христової, в якій ми отримуємо життя вічне. Кожна людина, яка хоче мати життя вічне, Царство Небесне, вона мусить пройти через водне хрещення. Це означає, що ми погружаємося в воді, якби помираємо для гріха, і коли виходимо з води, то воскрешаємо вже для життя Христа, християнина.